Школа проектного менеджменту для представників об'єднаних територіальних громад області розпочала свою роботу на Прикарпатті. Сьогодні у Івано-Франківському центрі розвитку місцевого самоврядування провели перший з 6 семінарів. Ми завжди в співпраці будемо підтримувати спроможність і ефективність наших громад. Хочемо, щоб наші громади були самодостатніми, навчилися кваліфіковані спеціалісти наших об'єднаних територіальних громад проектному менеджменту, залучали кошти міжнародних грантів і проєктів, вигравали ці проєкти і збагачували місцеві бюджети і покращували життя в своїх громадах. Для представників об'єднаних територіальних громад виступила фахівець проектного менеджменту Маргарита Женчук. Зараз починаємо з того, що ми розповідаємо про те, що є таке. Тобто є ця оголошений конкурс на проектні заявки. Тобто, як ми можемо дійти від просто до ідеї, до прописаної заявки. Тих людей, яких я вже зустріла, тобто є такі, в кого горять очі, і з очима, які горять, можна щось досягати. Представниця Олешанської ОТГ Марія Спасюк каже, що має ідею. У школу проектного менеджменту вона прийшла, щоб навчитися грамотно і ефективно її втілити. У мене були ідеї такі, так як я завідуюча клубу, у нас є спортзал великий і гарне приміщення, воно потребує капітального ремонту. І я давно виношувала таку думку по написанню цього проєкту. Десь, може, не допрацьовувалася в цьому плані, але хотілося б щось змінити. У межах школи проєктного менеджменту на першому з 6 запланованих кучових семінарів побували представники Дзвинницької, Старобогородчанської, Олешанської, Тлумацької та Ямницької об'єднаних територіальних громад. Марія Касько, Дмитро Самарський. Новини на Першому.